Наступна кампанія 2019 обіцяє бути динамічною. Цьогоріч термін подачі документів скоротять до 13 днів. Для суспільно відповідальних спеціальностей збільшать мінімальний прохідний бал. Досить серйозне нововведення у цьому році при вступі. Першочергове зарахування абітурієнтів, які готові вчитися за спеціальностями педагогічного та медичного спрямування та укладуть угоди на відпрацювання 3 років у сільській місцевості. Для таких абітурієнтів громади, які потребують фахівців, зобов'язуються на період їхньої роботи, тобто цих 3 років, забезпечити їх безкоштовним житлом і оплачувати комунальні послуги. Разом з тим, до умов відноситься, як я вже сказала, безпосередньо саме відпрацювання, тому що ще на етапі до вступу, після завершення конкурсу, а результати конкурсу мають бути оголошені до 30 квітня, укладається договір між замовниками, тобто обладміністрацією, і абітурієнтом, який вступає, про відпрацювання 3 роки в тому чи іншому селі, селищі чи об'єднаній територіальній громаді. І далі абітурієнт уже іде і сам самостійно вибирає місце свого навчання. Тобто це не значить, що там йому будуть якісь вказівки, куди йому йти навчання.